Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі вас вітає команда телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Сьогодні на території 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відбувся мітинг-реквієм в пам'ять про загиблих десантників. За 4 роки війни бригада втратила 59 людей. Більшість влітку 2014-го на висотах «Браво», «Самара», «Граніт». До початку мітингу 10 хвилин військові вже вишукувались на плацу. Захід розпочався рівно о 10-й. Тепер 2 серпня – не свято. 4 роки тому в Україні припинили відзначати День повітряно-десантних військ. І цей день став днем пам'яті, коли вшановують загиблих під час бойових дій на сході України – десантників. Всі, хто був зі мною 14-го року вдоль державного кордону, государственної границі, в районі населених пунктів Дякова, Маріївка, Довжанський, Зварина, всі пам'ятають цей чудний день 2 августа. Всі, хто був зі мною у 2014 році на кордоні, в районі населених пунктів Якова, Пурівка, Довжанський, Зварина, всі пам'ятають цей чудний день 2 серпня. Рівно о 6 ранку 2 серпня 2014 року почалась артпідготовка по підрозділах 79-ї бригади на висотах «Браво», «Граніт», «Самара», по Зеленопіллю, по Довжанському. О 8 ранку ця артпідготовка завершилась, аби перезарядити зброю. О 9 знов почалась. Багато тих, хто стоїть тут, пам'ятає цей день. Навіть ті, хто не служить вже в бригаді, прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих. Молебень по загиблим. Священик вимовляє ім'я кожного військового, якого втратила бригада під час ведення бойових дій. Молимся у покоєнні душу совші, рабу Божі, убієних воїнов, Юрія, Сергія, Сергія, Антона, Дмитрія. Серед гостей – колишні військовослужбовці. Юрій Степанець добре пам'ятає події 2014 року, коли бригада понесла найбільші втрати. В районі зосередження бригади, де бригада займала позиції. В районі зосередження бригади, де підрозділ займав позиції по затриманню російських найманців, щоб вони не проходили повз український кордон. Фактично щоденно велись обстріли по певних точках, де стояли наші захисники. Обстрілювали по 19-20 годин на добу. Хлопці не могли елементарно навіть умитися. Серед гостей на мітингу – гонщик і волонтер Олексій Мочано. Приїхав зі столиці, аби вшанувати пам'ять загиблих, разом із Євгеном Жуковим, відомим під псевдо «Маршал». Українські воздушно-десантні, на той момент, високомобільні десантні війська. Українські повітряно-десантні війська, на той момент високомобільні десантні війська, з весни 2014 року вступили в бій і до свого першого військового свята. До 2 серпня, на жаль, вже було кого поминати, кого ховати і за ким наглядати з тих, хто залишився у живих. З великою повагою до хлопців, хто тут на монументі зображені, я не знав всіх, декого знав особисто. І для мене велика честь приїхати сюди і зі своїми друзями з Миколаєва, з десантно-штурмової бригади, зібратись разом, пригадати, як було тоді, подумати, як буде далі. Тяжкі времена лично для мене – це літо 2014 року, від іюня по август. Найбільше наших бойових товарів. Найважчі часи особисто для мене – це літо від червня по серпень 2014 року. Найбільша кількість наших товаришів загинула і залишилась там, у секторі Д, на Луганському кордоні. І ми сьогодні приїхали вшанувати їх пам'ять. В аеропорту ми чітко розуміли, які у нас задачі, де ворог, де свої, де чужі, знали сектори. А на Луганському кордоні нас просто обстрілювали з території РФ. Ми сиділи в окопах, персувались, знищували ворожі колони, які приходили через кордон на нашу територію. Марія Савицька, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Вперше у 406-й окремій артилерійській бригаді розпочались навчально-польові збори для резервістів. По прибуттю до розташування військовослужбовці резерву реєструються та переходять до пункту прийому особового складу. Отримують матеріальне забезпечення.
На даний час військовослужбовець, що прибув на проходження зборів, отримує кашкет літній польовий, кепі бойове, отримує костюм літній польовий, дві фуфайки з коротким рукавом, ну тобі ж футболки, двоє трусів, шкарпетки дві пари, черевики з високим берцем літні, два рушники, 100 грам мила, рємінь брючний, а також мішок для особистих речей. Аби правильно підібрати розмір протигаза для учасників зборів, знімають мірки голови. Ухо? Ухар. Это тоже батальон охраны. 64. Серед резервістів – старший матрос Валерій Яковенко. У 2014 році пішов добровольцем до війська. Потім розподілили саме до 406-ї бригади, де відслужив 3 роки та звільнився. Тепер, після проходження зборів, планує залишитись служити у бригаді на контракті. У нас, виходить, з Дніпровського району, я один із нашої частини, що служив в Дніпровському районі, один я. І запрос в моїй частині подали, що воєнкомат, щоб я прийшов, ну, щоб вернувся назад сюди. Ну, от я сьогодні приїхав на місяць на службу сюди, і в кінці місяця я підписую контракт опять на 3 роки. Півтора роки я служив срочкою, потім пішов на спецстрочника, це ще дуже давно це було. Мені вже 36 років, і можна сказати, всі роки служив в армії. Навчання у 406-й бригаді відбувається вперше. Вона ще формується. Проходити їх прибув оперативний резерв №1. Ті військовослужбовці запасу, які в разі необхідності будуть мобілізовані першими. Це країні потрібно. Особовий склад згадає, щось навчиться. На даний момент приходить особовий склад мотивований. Процент відсотків 20 уже бажає підписати контракт. Відсотків 30 вагається, подивиться, подумає і вирішить. Понад 400 військовослужбовців запасу місяць проходитимуть навчання за військовими спеціальностями в різних навчальних центрах України. Куди вирушать завтра і за 2 тижні повернуться до Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні до Миколаєва привезли контейнери для сміття, які будуть розташовані в школах міста. Спеціалізовані ємкості для сортування сміття, а саме для збору тетрапаку, подарували Миколаєву за лідерство у програмі сортування сміття. Адже протягом року всі школи Миколаєва брали участь у ній. Сьогодні ми знаходимося у 53-й школі. Це також школа-учасниця нашого проєкту. І будемо приймати подарунок від компанії «Тетрапак», яка нам дарує дуже яскраві, гарні контейнери. Їх називають ще ручки, тому що вони у вигляді ладоні. Ось. І тому сьогодні ми будемо ці яскраві контейнери зустрічати, які відправляться в наші школи нашого міста. Це спеціальний контейнер для фракції «Тетрапак», які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці тетрапак, вона зможе його гарно спресувати і потім там є така щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Сьогодні у мікрорайоні Варварівка сталася дорожня транспортна пригода за участю одразу 3 авто – «Шевроле», мікроавтобуса «Тойота» і маршрутки «Мерседес Спринтер». «Шевроле» рухався по вулиці Поштовій з боку Веселинівської в напрямку Одеського шосе. Обидва мікроавтобуси їхали в попутному напрямку по Одеському шосе від Варварівського мосту в сторону виїзду з міста. На перехресті водій легковика не пропустив мікроавтобус і маршрутку, через що сталася сутичка. Внаслідок ДТП травми отримали 2 людей – пасажир легковика та «Тойоти». Ступінь їх тяжкості поки невідома. Прибулі на місце медики надали допомогу постраждалим. На місці аварії працює поліція. Крім того, прибули співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Андрій Салабаш працює на автомийці, яка знаходиться на Одеському шосе. Говорить, що спочатку почув гучний свист. «Шевроле» рухалась по почтовій.
Во второму ряду двигалась Шевроле, рухався поштовою, в другому ряду рухалася Тойота, мікроавтобус в першому ряду рухався спринтер, 23-й маршрут. Хороший маршрутчик, водій Во. Тойота вдарила Шевроле. Шевроле, коли почало крутити, виходить, наздогнав спринтер. Ну і по суті все. Водій Шевроле взагалі не розуміє, що відбувається у пасажирки, там травма якась, черепно-мозкова закрита. Ну я почув свист, прийшов сюди. І ось і все по суті. І приїхав патруль, швидка допомога, ДСНС приїжджали. Ну і по суті нікого діставати не довелося. Водія витягнули, ой, пасажирку ми витягнули через водійське сидіння, поклали на ноші і по суті все. На цю годину це всі новини про ці та інші події. Дивіться в наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. На все добре.